Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Дж-дж-дж-дж. Заінтриговані? 4G. Петро Порошенко урочисто перерізав рухому широкосмугову радіострічку. В Україні буде 4G. 4G за кілька місяців вже буде у Києві, а до кінця року у більшості обласних центрів. Таке пообіцяв українцям президент Петро Порошенко після аукціону, на якому оператори мобільного зв'язку купували ліцензії на цей новітній зв'язок. І як Ісус Христос перетворював звичайну воду на червоне вино, так і Петро Порошенко з будь-якої події може зробити неймовірну перемогу. Сьогодні ми з вами присутні на історичній події. Голова центру мені сказав: Петро Олексійович, я можу це порівняти лише з ратифікацією угоди про асоціацію і прорив з безвізовим режимом. Петре Олексійовичу, голова центру вас трошки надурив. Я би за масштабом не порівняв навіть із запуском 3G, бо з 4G мобільний інтернет лише став швидшим, а з 3G він взагалі з'явився. Нові можливості і для українців, які спеціалізуються в IT-технологіях, і не треба їхати за кордон. Все це ти можеш робити всередині держави. Так, пане президенте, айтішники їдуть за кордон не за грошима, не в пошуках цікавих проєктів, не за більш цивілізованим життям з нормальними судами та поліцією, а тому, що там швидше можна завантажити улюблений серіал і зручніше грати в онлайн-покер в маршрутці. Нові можливості в електронній торгівлі, інтернет-торгівлі. Взагалі складається враження, що Порошенко презентував нам не мобільний інтернет, який трохи швидший за той, що є, а свого наступника. От дивіться, скільки всього він зробить для нашої країни. А це є і система «Розумне місто», розумне управління вуличним освітленням, ефективна система громадського транспорту, облік, GPS, в тому числі, до речі, і безпека, і інтернет-камери, і громадський порядок. І президент зможе давати свідчення у суді з роздільною здатністю 4К. А якщо йому видадуть шолом віртуальної реальності та ножиці, він зможе перерізати стрічки, не виходячи зі свого кабінету, або навіть не вилітаючи з Мальдівів. Ефективна система громадського транспорту, облік, GPS. GPS. То в нас і GPS досі не було. А хто ж мені вже стільки років у машині постійно каже: через 100 метрів поверніть направо? Хто ти, голос? Можна швидко було забути про паперові підручники і перейти до інтерактивної форми навчання. Паперові книжки, інтернет-торгівля, GPS. Про що він взагалі говорить? Таке враження, що завдяки торгам за 4G Петро Олексійович нарешті вперше дізнався, що таке інтернет. І вирішив, що саме він, Петро Порошенко, як бездротовий Прометей, на цих торгах приніс новий спосіб комунікації дрімучим українцям. Петро Олексійовичу, інтернет в Україні з'явився навіть до того, як ви заснували партію регіонів. У Києві поліцейський кинув гранату в працівників СБУ та втік. Це була спецоперація СБУ, яка намагалася спіймати на гарячому поліцейського торговця зброєю. Він мешкав у Броварах на колишній базі «Беркуту». Він не просто жив на колишній базі «Беркуту», він і був колишнім беркутівцем, але продовжував працювати в моїй новій поліції. І не тільки він. Ви навіть можете сказати, що з реформою поліції відбулося банальне додавання ложки патрульної поліції у бочку «Беркуту». Але я з вами не погоджуся. Ложку патрульної поліції навіть всередину не додавали. Її просто розмазали по бочці ззовні, щоб було красивіше. «Беркуту» більше немає. Я підписав наказ номер 144 про ліквідацію спеціальних підрозділів міліції громадської безпеки «Беркут». Так, підрозділ ліквідував, але люди з цього підрозділу продовжують працювати у поліції. Люди ті самі і методи у них ті самі. Під Верховною Радою знову палали шини. Поліція штурмувала табір протестувальників, трощила намети і билася з активістами. О 7 ранку суботи до наметового містечка прийшли з обшуками. За логікою керманичів Нацполіції, під час обшуку чиєїсь квартири будинок мають просто знести, а усіх його мешканців затримати. Увага! Заходят, ломай! Вы что сделали с мужчиной, с Никитой? Дружа, нахрена я пресс? Что вы сделали, а? Ты сам пошел Ну, пресса. Выкруть, урод. Да я не снимаю, я не урод. Выводьте его полностью.
І якщо ви гадаєте, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков якось серйозно прокоментував весь цей треш, то ви вчергове помилилися. Мій тоже прикрутілі зміг видати з себе міністр, письменник та блогер Аваков. Ха-ха-ха! Оце так жарт, пане міністре, оце так тролінг. 70 людей з побиттям голови, 10 розкаржаться на переломи кінцівок. Це справді весело, нормальний жарт. Ну а вустами свого речника він передав українським громадянам наступне. Щодо зойків про нібито приниження затриманих, нетривале перебування затриманого на колінах перед посадкою до транспорту – це ніяке не приниження, а загальновживана поліцейськими різних країн тактика забезпечення особистої безпеки. Окей, стояти на колінах, як вважає МВС, не приниження. Нормальна світова практика. Тоді давайте поговоримо про справжні приниження. Спецпризначенці у шоломах без номерів. Такі, як і під час Майдану. За 4 роки не назбирали на фарбу, щоб було зрозуміло, хто вчавлює тебе ногами в сніг. 4 роки – це приниження. В результаті обшуку встановлюється, що у людей в голові прихована кров. І якщо голову розбити, кров з неї потече. Приниження? Так. Міністр МВС замість притомного коментаря жартує у Твіттері. Аваков настільки любить жартувати, що навіть зробив жарт з реформи МВС. Так, це приниження. Це приниження, коли поліція знаходить в районі наметового містечка гранати, без пояснень затримує усіх в радіусі 100 метрів, а вже потім шукає власників зброї. Вже пройшов тиждень, і, судячи з усього, зброя не належала нікому, тому що усіх затриманих відпустили. Це приниження, коли після переатестації старої поганої міліції більше 90% особового складу лишаються у посадах. З погонами переведені в інші відділи чи підвищені. Гомеопатична доза реформ для враженого раком відомства. Це приниження, коли в Харкові після переатестації за 4 роки після Майдану з майже 7 тисяч працівників міліції звільнено 19. Це 0,3%. Це приниження, коли нова поліція переважно складається зі старої міліції, діє як стара міліція, виглядає як стара міліція і навіть пахне як стара міліція. Что за человек Арсен Аваков? Это тот человек, который прогрессивно растет. Как политик, как мужчина. Вот, он увеличивается. И от него пахнет мудростью. Так, в країні вже 4 роки пахне Аваковим. І чим далі, тим дужче. Страшне. На Миколаївщині корупційний скандал. Аферисти під виглядом олімпійських спортсменів їхали на зимову олімпіаду, щоб виграти медалі і потім за рахунок місцевих бюджетів купувати собі квартири. Ви тільки погляньте, яка хитра схема. Олімпійському чемпіону Олександру Абраменку вручили майже 800,5 тисяч гривень. Це нагорода за єдину здобуту на зимових іграх золоту медаль. Ось тільки і тут не минулося без конфузу, адже призові гроші відібрали з фінансування миколаївських футболістів та баскетболістів. День, коли миколаївський фристайліст виграв золоту медаль, став по-справжньому чорним для футболістів та баскетболістів. Дуже важко наперед запропонувати якісь винагороди такі крупні, коли ми не знаємо, будуть у нас ці чемпіони чи ні. Так, дуже важко передбачити перемогу вашого спортсмена, якщо він входить у топ-10 фристайлістів світу. Звідки чемпіонам узятися, якщо ви на це навіть не сподіваєтесь? Це те саме, що вести дітей до школи, але не будувати університети, тому що, хто його знає, розумні виростуть діти чи ні. Ніхто не сподівався, що у нас буде олімпійський чемпіон. Просто вдумайтесь. Це каже начальник управління спорту, тобто людина, яку призначили на цю посаду, щоб вона найбільше вірила у спортсменів, а не найменше. Уявляю, якою була його перша реакція, коли він дізнався, що Абраменко став олімпійським чемпіоном. Звісно, на нагороди ніхто не сподівався, адже у Миколаєві працює міська програма недопущення олімпійських медалей. Ось як виглядає єдиний в країні миколаївський тренувальний трамплін для фристайлу. Із системи безпеки на цьому трампліні є спеціальні написи. Скоріше за все, це давньошумерські знаки «Захисне закляття від зламаних кінцівок». Побічний ефект закляття може принести невдачу футболістам. Мы должны были бы сейчас быть в Мукачево на сборах, тренироваться на натуральном футбольном поле. Приятно, что чемпиону, олимпийскому чемпиону подарили квартиру. Ну, понятно, что неприятно, что как бы это за наш счет. Угу, за ваш рахунок. Знаєте, що найсмішніше в ситуації, коли гроші з бюджету міста відібрали в одних спортсменів і віддали іншому на квартиру?
Найсмішніше те, що символічні ключі від цієї квартири вручив особисто Петро Порошенко і ні словом не обмовився про те, що гроші на цю квартиру дає Миколаївська громада. Президент вручає українському олімпійцю ключі від нової квартири. От тільки такий красивий піар-хід забезпечили Петру Порошенко платники податків Миколаєва. До цього не було. Перемога! Дмитро Щебетюк та його подруга-фотографиня перемогли у конкурсі літніх історій зі своєю фоткою про автостоп та історією про свою подорож. Ось фото, завдяки якому вони отримали $1 мільярд на мандрівку та вирушають у подорож на Сейшели. Але ким би ми були, якби не спробували Дмитрові все зіпсувати, змусивши його знімати сюжет про інклюзивність аеропорту Бориспіль за кілька годин до вильоту? Ті, хто долали на візку пандуси в українських держустановах або спускалися підземними переходами, вміють літати і без літака. Але для різноманіття спробуємо і літаки. Це дуже круто, зручно і приємно. Будь-яка подорож починається з придбання квитка. Квиток людина з інвалідністю може придбати онлайн. Чуєте, керівництво Укрзалізниці? Квиток можна купити онлайн! Єдина проблема з квитками – нам не можна бути інкогніто. Навпаки, потрібно чітко вказати інформацію, що ви на візку. І якщо потрібно, запросити супровід. Безкоштовний. При цьому у вас не вимагають повну історію хвороби, зразок ДНК або скан відбитку коліс візка. Чуєте, керівництво Укрзалізниці? Можна не вимагати кілограм паперів. Ага, інклюзивні двері тут є. Проходити рамку металошукача на візку – це все одно, що перевіряти політиків на поліграфі під час їх виступу. Немає ніякого сенсу, але нерви витратиш. Через вас мене краще оглядають, мабуть. Металевий візок – це не ремінь. Його просто так зняти і кинути у кошик не вийде. Але перевірити все одно треба. Раптом в мене там Геннадій Труханов сховався. Всередині все досить інклюзивно. Широкий простір, відкриті фудкорти з ресторанами та кав'ярнями, ліфти, ескалатор, пандус, інклюзивний туалет. Можна і лишитися тут жити. Тут навіть є телефон, через який можна зв'язатися з працівниками аеропорту і отримати необхідну інформацію. І він навіть знаходиться на зручній висоті. 7 днів. Я повернусь через 7 днів. Реєстрація людей з інвалідністю, як і паспортний і митний контроль, відбувається без черги. Але це не значить, що можна тут тупити цілу вічність. Чекати вас ніхто не буде. Фух, я взяв квитки. Так, давайте, можна я? Так, звісно. Забирайте. Дякую. Там Нарешті, є це. Я Дмитро. Денис. Дуже приємно. Доброго дня. Прошу. Зараз. Я вже здав свій багаж, міг здати і візок. Але я зроблю це вже перед вилітом. Хоча можна було одразу здати свій візок, а взамін аеропорт надав би свій безкоштовно. Лишився останній етап – дістатися літака. Цього разу все просто, бо посадка на літак відбувається через спеціальний зручний рукав. Однак в деяких ситуаціях вам можуть запропонувати скористатися спеціальним амбуліфтом – спеціальна машина, яка доставляє пасажира з інвалідністю до літака. А ще існує не менш бажаний, жахливий і незручний варіант, коли вас затягують по трапу, як мішок з кукурудзою. Втім, це буває дуже рідко і тільки в маленьких аеропортах. Людина на візку потрапляє у літак першою, а покидає її останньою. Бо ми настільки круті, що з нами хочеться бути якнайдовше. У цій діжці меду має знайтися ложка дьогтю. Туалет тут не інклюзивний. І навіть якби він був інклюзивним, ви б все одно не могли в нього потрапити, тому що тут надто вузькі проходи. Коротше, інклюзивність в літаку на рівні українського підземного переходу.
Менше пийте, сходіть в туалет в аеропорту, менше їжте, чи взагалі нічого, тиждень не їжте. І думайте про приємне, що скоро ви будете на Сейшелах і там нарешті сходите в туалет. Але насправді в Стамбулі все не так. Тут нас кинули, забули, і зараз ми стоїмо, вже майже всі позаходили в літак, а ми ще досі чекаємо тут і не знаємо, заведуть нас там туди чи ні. І, можливо, доведеться самим якимось чином туди добиратися. Коротше, турки цікаві люди. Знаєте, їм тут реально взагалі пофіг. Дивіться, яку коляску привезли. Моя навіть вуща і туди пролізе краще. Чувак такий діловий приїхав з телефончиком там туди-сюди. Через хвилин скільки? 15 закінчується посадка, а ми ще досі стоїмо тут. Тільки прийшов супровід. Нарешті я на Сейшелах. Пройдуся місцями бойової слави ГПУ, а заодно перевірю, наскільки острів інклюзивний. Хоча це місце відпочинку для середнього класу, великих очікувань від рівня обслуговування в мене немає. Я вже так згорів, що просто капець. Якщо ви думаєте, що український уряд звинуватили вже у всіх смертних гріхах і давно немає нових тем для прокльонів, ви помиляєтесь. Під Кабміном зібрались фермери, вимагають справедливого розподілу дотацій. Прийшли сюди не самі. Ось в таких от коробочках принесли із самих равликів. Як ви, мабуть, зрозуміли, мітинг був за права тих, хто є символом українських реформ – равликів. Учасники акції намагалися вибити трошки державних дотацій, щоб забезпечити равликам нормальне людське життя. Мітингувальники скаржаться, держава зовсім не дбає про равликів. На їх розведення не виділяють ані копійки. Ну так, а для чого нам равлики? 1 килограмм равликов замещает 3 килограмма сала. И люди, которые кушают равлика, воно полезно для организма. Человек молодіє. Равлики – це не тільки аристократично та модно. Равлики – це секрет вічного життя. Бориславу насправді 1200 років. Його вік можна визначати за кільцями на кашкеті та стародревлянській мові. Ну воно топ, не пора що сало, воно тут тромби забиває. Мітинг проти дискримінації равликів викликав у міністрів справжній ступор. Уявіть, ввечері ти закусував равликом божолє, а вранці воно вже щось від тебе вимагає. Тому з мушлі Кабміну До мітингувальників ніхто не виходить. в Кабміні всі губляться у здогадах. Хто наступний встромить ножа у спину українського майбутнього? Виробники шпаківень, фотографи аури, спілка безбородих барист? А це вже інший мітинг. Прийшли теж не з порожніми руками. З собою привезли свиней. У нас було 2 торби равликів, вантажівка свиней та купа претензій до уряду. Але якщо вийшов протестувати під Кабмін, буває важко зупинитися. Тонну молока вилили під будівлею уряду тваринники. В такий спосіб вони вимагали прозорого розподілу дотацій. Все це Джуманджі під Кабміном виглядає якось абсурдно і незрозуміло. Потрібна думка експерта. І у нашій студії експерт з равликівництва Ярослава Кравченко. Чому не равликослава? Бо у нас питання про курей. Претензії аграріїв зрозумілі. Доки ти виціловуєш равликів у себе на віддаленій фермі, більшість держдотацій на аграрний сектор йдуть в одні руки. В руки курей? В руки Юрія Косюка. Найбільше грошей через дотації у 2017 році отримали Миронівський хлібопродукт Юрія Косюка – майже 1,5 мільярда гривень. Це 34,7%. Якщо хто не знає, Юрій Косюк – це равлик з найбільшою мушлею в Україні. А поясни краще на курях. Косюк – радник президента та мільярдер, який заробляє на курятині. У 2018 році уряд вже планує видавати Косюку 350 гривень на кожну вирощену курку. Ну це пощастило людині. В мережі нещодавно з'явилося відео, на якому Косюк в елітному курятнику в Куршавелі святкує чергову перемогу над равликами та свинями. Звичайно, під гімн із українськими прапорами, тому що немає більшого гріха для олігарха, ніж ігнорування держсимволіки.
справжній тобі карнавал. Не вистачало лише величезної гармати, з якою б Косюк стріляв у блакитне куршавельське небо курячими гомілками. Але не зрозуміло інше. В Україні є давня традиція під кожен майдан робити антимайдан. Тож чому боротися з виробниками равликів за дотації не прийшов сам Косюк зі своїм курячим військом під лозунгами «Равлики, go home» та «Україна без гермафродитів з перехресним заплідненням». Страшне! Українські залізничники на Одещині живуть у вагонах. Ні, це не історія залізничників, які так люблять свою роботу, що живуть на ній. Вони буквально живуть у вагонах. Залізничні вагони стоять на окремій колії. В кожному мешкає по 2 родини. Справжній міні-населений пункт із залізничними вагонами, де мешкають щонайменше 3 десятки людей. Отже, у селищі Усатове знайдено стародавню радянську реліквію – 20-річну чергу на квартиру. Это не параллельная реальность, это Одесса, 21 век. И да, это официальная прописка в железнодорожном вагоне. Селище Усатово, житловий вагон. Кажуть, що Лев Троцький 3 роки їздив та жив у персональному вагоні. Слабак! Чоловік працює на Одеській залізниці 21 рік. Коли влаштовувався на роботу, за рік-два обіцяли дати квартиру. Ну, тут особливо немає до чого причепитися. Може, вони мали на увазі світловий рік. Тобто квартиру він отримає приблизно за 10-20 трильйонів кілометрів. Ванная комната имеется. Типа, да. У нас тут, в общем, и кухня, и ванна, и прихожая, и все. Ага, кухня є, ванна є, передпокій є. Сюда мы заносим дрова, разгорается, потом уголь засыпаем сверху, когда разгорается. Опалення теж є. Зігрітися від електрообігрівачів та буржуйок не завжди вдається, адже вагон залізний. І у люті морози, які вирували останніми днями, холод відчувався надто сильно. Ну, тут теж немає чого скаржитися. У квартирах теж буває холодно. Проте буржуйка хоч не надсилає вам щомісяця рахунок за опалення. І взагалі місцина мальовнича, є де погуляти з діточками. Каждый год это обещают, и все упирается в деньги. Проекты, смена руководства, власти. Фінансування нового житла, воно як друге пришестя Христа. Його не треба чекати, у нього треба вірити. На рассмотрение правления ПАТ «Укрзалезница» направлена программа жилищного строительства на 2018 год. Що? Повторіть, будь ласка, про цю програму. Є якісь варіанти? Зрозуміло. А що кажуть представники керівництва області? Я вперше чую про це. Ну, звісно, я розберуся, те, що відбувається в Усатово, але поки я чую це вперше. Вперше чує. Схоже, що в Усатовому якісь певні фізичні аномалії. Там дуже мала швидкість розповсюдження інформації. Приблизно 15 кілометрів на 20 років. Але надія в залізничників все ж таки є. Скоро ці хатовагони просто розсипляться на порох. Це все згнило. Все сипеться. І тоді Укрзалізниця вимушена буде надати своїм працівникам нове житло. Можливо, до того часу вже можна буде списати пару вагонів з Hyundai Intercity. Можеш зробити стілець, не відбивши пальців? Навчився різати лазером хліб? Виплакав автопортрет на морозному вікні? Змайстрував собі дівчину з запчастин «Жигулів»? Значить, ти мейкер. Тобто людина, яка любить щось робити власноруч, в тому числі використовуючи нові технології. В Україні є спільнота мейкерів, і вони навіть можуть 2 хвилини підряд не говорити «до речі, я мейкер». Це фактично така майстерня, куточок, де збираються мейкери, так? Грубо кажучи, так. Психіка наша влаштована таким чином, що ми відчуваємо неймовірний кайф, коли ми зробили щось самі. Все це одно. Правда. Ну, це не виключно тусовка гіків. Тобто тут на... Це звучало тільки що як типу, таке намагання спроба виправдати. Тут не тільки гіки. Не тільки ви гіки. Не думаєте? Ну, це дійсно так. Тут нормальні люди тут є. за муром, наприклад, гончари. Гончарня майстерня. Я не впевнений, що це хороше порівняння. Чому? Ну, це я маю на увазі, що тут абсолютно різні технології. Гончари теж не дуже нормальні. Окей, добре. Я знаю одного гончара. Ну, напевно, всі ми трошки гіки, окей, але це такі гіки широкого спектру. Ну, це взагалі Мені це здається, загальна що культура. У нас багато хто встидається цього і вдома тихенько майструє, каже, я в клуб, а сам пішов пиляти щось там. Таємний мейкер. Ви коли чоловіку так, я йду з дівчатами на манікюр і сюди пиляти. А сама пиляти, так. Давайте ви нас познайомите з
власником, власне, цієї З задоволенням, майстерні? власником Сашко. Хазяїном До нас. Сашко, давай до нас. Тут демократія, тому це ж місце належить спільноті. Спільноті мейкерів. Да, воно створено в цьому і кайф, що тут дійсно люди, по-перше, зізналися в тому, що вони мейкери, вони цього не стидаються. Я мейкер. Да. Привіт, Сашко. Вони цим пишаються. А чим ви тут займаєтесь? Можеш показати якісь приклади того, що ви тут зробили своїми руками? Наприклад, можу показати таку штуку. Ось це екбот. Що це? Це штука для того, щоб розмальовувати яйця. Писанки маєш на увазі, щоб робити? Да. Тільки в цифровому варіанті. Тобто сюди вставляється яйце, ось вставляється маркер, завантажується програма і можна розписувати яйця на Пасху. А ви можете щось придумати, щоб в церкву можна було не йти, а так зразу машинка тако посвятив яйця і все, ти вдома? Ну, це можна, звичайно. А оце що за штука така велика з якимись мікрофонами? Оце штука така більш серйозна вже. Це коли там почалися події на Сході. Це хлопці робили для того, щоб допомагати армії. Вони хотіли зробити штуку, яка визначає напрямок, з якого вистріл відбувається. Тобто, звідки стріляють? Звідки стріляють, так. І це робиться акустично, береться кілька мікрофонів. І по затримкам сигналів до мікрофонів визначається напрямок пострілу, і вже ти знаєш, звідки в тебе стріляють. Що це таке? Це лазерний різак. Цей станок ріже різні матеріали лазером. Ну, ми зможемо зараз, наприклад, вирізати ваше лого. Ось я не буду його намагатися вимовити. Беремо матеріал, який ми хочемо обробляти. Це буде в нас фанера. Угу. Беремо флешку, з флешки там вже у нас є цей файл підготовлений. Нажимаємо старт, і він починає різати. Вау. Ну там відпадає вже. Ну так, це точно безпечно для очей? Так, так. Скільки ви разів дивилися Цей на пластик, таке? він повністю блокує інфрачервоне випромінювання. Навіть якщо глядачі дивляться, це їм не буде шкодити через телевізор? Їм, напевно, не буде. Такий досить гіпнотичний процес. Та це правда. Можна дивитися на воду, на вогонь і як працює лазерний принтер. Ой, лазерний різак, так? Да. Все, готово. Тримай. Ну, який наслідок може бути від цього руху мейкерів? Екологічне споживання, тому що мейкерство – це взагалі щось, що на противагу простому споживанню, воно людей дисциплінує і фокусує їхню увагу на дещо інших процесах. У вас вдома багато всього зроблено своїми руками? Досить багато. Тобто я іноді приходжу в супермаркет, дивлюся, наприклад, там кріплення для телевізора, воно коштує 400 гривень, і в ньому взагалі немає нічого. Я приходжу сюди. Що значить немає нічого? Для мене це майже вершина технологічної можливостей людства, коли виросне кріплення для телевізора. Коли розумієш, як воно створено, то досить просто це повторити. Ну, ще з точки зору демократизації дизайну є, наприклад, дуже класні моделі меблів, які викладаються в open source, і, в принципі, те, що до сьогодні було дизайнерським і, типу, лакшері дуже дорогим, ти можеш зробити сам, і це буде 100% дешевше. Мейкери, вони якраз за те, щоб було багато маленьких мейкерспейсів. Багато маленьких майстрів замість одної великої корпорації. Так. Замість одної великої корпорації, тобто більш незалежна економіка, більш гнучка, більше ідей, швидші цикли, менше залежності глобальної. Якщо я зараз скажу, що, друзі, кому щось хочеться зробити, приходьте до вас в Hackerspace. Так, без проблем. Поділ, Київ, приходьте і ви зможете реалізувати свої ідеї тут, в Hackerspace. Дякую за цю розмову. Дуже було приємно з вами познайомитись. Страшне. Удав тероризує Маріуполь. Переполох в спальном районе Мариуполя. Многоэтажку держит в страхе удав. Удав – це, мабуть, позивний чергового ватажка сепаратистів. Переживаємо і боїмося, откуда вони, що це за змії. Це така змія, яка пролізла до нас через величезну діру на кордоні, скинула шкіру з російськими погонами і тепер повзає сходом і лякає простих українців. Вона ж може залізти в унітаз і везде. Зараз почнуть вони плодитися, вони повилазять везде, і в трубах, і везде. Стоп. Я розумію, що дегуманізація сепаратистів не знає меж і що після Мотороли нас не здивує шкарликовістю російсько-терористичних бійців. Але ж лазити трубами та унітазами – це взагалі якийсь треш. Що там насправді відбувається? Жителі цієї багатоповерхівки у паніці, впевнені, від сусідки втік домашній удав. Тю.
Ну, втік, удав. Чого боятися? Він же не сепаратист. І в унітаз не залізе, бо удави не живуть під водою. Она же купила 2. Сейчас начнут они плодиться, они повылазят везде, и в трубах, и везде. Почне плодитися, залізе в унітази, у труби, у шафи, поміняє замки, піде на роботу на завод Ахметова, очолить відділ корпорації СКМ, виграє мажоритарку від партії Ляшка, напише закон про дотації на удавництво, розтягнеться від Сяну до Дону, а потім взагалі опереже собою весь світ! Але своїми очима втікачів рептилій ніхто не бачив. Про повзучих сусідів дізналася з інтернету. А ще ця жінка нарешті дізналася, як збільшити пеніс. Достатньо лише... Я не видела их. Но я только представлю, какая-то страшилка, это сразу можно умереть на месте. Тобто в когось живе змія, а сусіди бояться піти і спитати, що за змія, подивитися, як вона виглядає, та чи належно її утримують. Сусіди тільки уявляють і сидять в інтернеті, і потім бояться. А коли попускає, вони знову заходять в інтернет і бояться ще більше. Там такі змії! Дізналася з інтернету. Мало хто знає, але удави в Маріуполі провели власний удав'ячий інтернет. Тепер, що б ти не захотів там подивитись, погоду чи MILF Lesbian Interracial Threesome, тобі все одно показують тільки найбільших, найтовстіших удавів. Може, просто не треба було удавів пхати у роутер? Пусть нам покажут, в каких условиях содержатся эти змеи. Пусть придет руководство нашего района, скажет, что они содержатся в террариуме. Все нормально, жители, не беспокойтесь. Хай піде керівництво! Гарний план. Керівництво, звісно, не шкода. А ще є журналісти телеканалу «Україна». Хай вони йдуть у те зміїне кубло та перевіряють. Їм після Ахметова нічого не страшно. Йдемо ми. Двері відчиняє Діана, господиня тих самих 2 імператорських удавів. Стверджує, вони нікуди не тікали, обидва в тераріумі. Діана купила удавів місяць тому. Хоче їх розводити, щоб заробити гроші на ремонт. Вони мені не виповзають за пределы квартири, по квартирі вони не повзають. Ви уявляєте, як пощастило цій дитині? Вона може грати в змійку не на телефоні, а вживу. Соцслужби наполягли, щоб удави жили під замком. Господиня погодилася. Гаррі Поттер існує. Він жінка і так виглядає, бо живе в Маріуполі. І як ви вже помітили, у цьому випуску ми багато говорили про тварин. Тому сьогодні у нас у музичному лайві Пітер and the Wolves. Я вам представлю, це Пітер, а це, я так розумію, Wolves. Так, це вони. Ви до нас прийшли з прем'єрою. Це буде найперша ластівка з того нового, що ми робимо після того, як випустили нашу платівку десь більш ніж рік тому назад. Це буде найновіший трек, який ще ніхто не чув, окрім ось хлопців. Як він називається? Називається «Busy». Busy. Я знаю, що ти дуже чутливо і відповідально ставишся до різних нюансів по звуку. І тому розкажи, будь ласка, чому ти вибрав саме цю гітару? Тому що я впевнений, що це не випадково ти це зробив. Я можу розповідати про там шари фарби, яка є на цьому інструменті, але перш за все... Давай я тобі його покажу, чи дам в руки, чи візьми сам. Перш за все, спробуй сам. Вона важкенька, да? Ти мені довіряєш? Так. Ну так, вона важкенька. Це моя найважча гітара, я її беру, коли граю одну пісню. Саме цю, ти будеш грати? Так. Коли треба грати 10-20, я стараюсь брати якийсь полегший інструмент. Як сьогодні наш Іван взяв, найлегший. У нього дитяча сьогодні. Халявщик. Busy, Peter and the Wolves. Дякую. Change your mentality. Gone, kinda sad to know. Are you really gonna miss the entire show? The first thing I recall is I don't like it here. But I don't wanna fight it like a musketeer. Beauty's in the air, but if it's crap, it's crap. Joys in the final laugh.